третій, взагалі сильно така ціла картина, місце зустрічі з FPV, F7, звісно. А ось і мародери підскочили, і знаєте, що вони взяли? О, дивіться, що в нього в руках. Правильно, з розтрепаної хробачої автівки забрали дрона. Подивився на мішок і гайда тікати. Не задавайте тупих питань, чому ми їх не влупили. Ті мародери впоралися за 1.5 хвилини. Ну да, дрончик нинче у ціні. Давай його багажник і тікати, поки ми не долетіли. От така хробача натура. Добре, того червоного ми ще десь зустрінемо. От тут окрема ситуація. Ось тут, у цьому місці, бачите, одна спалена автівка хробача, друга перевернута, то її нічний доктор опрацював. А тут посередині цукерок. І патрулює прямо заряджений дрон. Дві автівочки спостерігаємо. Оп, пішов FPV-шка на маневр. Нічого неадекватного, трошки пришвидшимо. Розвертаємося. Опа! Бабах! А що ж то таке? Там же щойно нікого не було. Дивимося за тою двіжухою ззовні. Підірвався на цукерку пікап. Вон два хробака оголтілих з нього вивалилися, а FPV. А тут ось така Світуйовіна. За хвилину прямо на очах FPV пілота. Потрохи. Ото брухту доведеться з цього лісу вивозити. На. Доставка гостинський. Хробачий пікап у русі. Повні то так. Пендюль. Відтягує. Та вони недовго. Наміри різко змінились. Раз зворот. І тікати. Шуруй, шуруй. Розповідай всім хробакам, що їздити тут не треба. І знову хробача логістика. Ось тут газелька зупинилась на міні. Цукерок. Маленько цуровий у нього вигляд після зустрічі. За всім уже ніхто нікуди не їде. Добре, йдемо далі. Небагато шматків Олешківського національного парку ще такі недоторкані на сьогодні. І тут хробачило став картину псує. Паскуда. Фу на тебе. Ай, добре зайшли. Красота. Ще хвилина і вже вуглик. Фу, надимів.